Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова. Всім привіт! Світ ідеї для дітей вітає вас! Перший сюжет для тих, хто віддає перевагу активному способу життя перед сидінням у гаджетах. Ми в нашій програмі вже розповідали вам про ендурокрос, робототехніку та про картинг. Тепер на черзі незвичний для багатьох вид спорту – фехтування. Дивимося! Виявляється, це доволі популярний серед дітей та підлітків вид спорту. Про це більшість глядачів, ймовірно, і не здогадувалися. Докладніше про фехтування дізнаємося вже зараз. В фехтуванні возрастних границ нет. У нас можуть займатися як і в 5 років прийти ребенок, так і прийти вже достатньо в зрілому возрасті, глибоко, коли тобі достаточно большой возраст. Самая взрослая фехтовальщица в мире, 92 года, и она еще фехтует. Тренер Лариса обожнює фехтування і радить свій улюблений вид спорту дітям для розвитку, для здоров'я та для дисципліни. Фехтування – такий єдиний унікальний вид спорту. Я його дуже люблю, який він дає, знаєте, сили к розвитку, дає ребенку уверенности в себе, дає ребенку переступить через своє «я», тому що коли в поєдинці ти проигрываешь, ты все равно должен снять маску и пожать руку противнику, выигрышему. Мы так руки прячем, но через вот, если ты не пожмешь, тебе дадут желтую карточку. То есть вот учит такой дисциплине своего рода, потому что без дисциплины в спорте ничего нет. Я займаюся фехтуванням один рік. Дівчинці не тяжело займатися фехтуванням. Ми робимо розмінку, ставимо дорожки і одразу починаємо фехтувати. Дівчинки і мальчишки, я всіх приглашаю займатися фехтуванням. Це дуже здорово і цікаво. Мене звати Анжеліка Анісімова, я займаюся год фехтуванням. Я раніше ходила на гімнастику, на плавання і ще на тхеквондо, але я все-таки вибрала фехтування. Маска і шпак, звісно, тяжело, але я все одно обожаю цей вид спорту. Мене звати Єгор Аверін, я займаюся фехтуванням 4 роки. Мене батьки вирішили показати, що таке фехтування, мені понравилось. Фехтування мені дає реакцію. И мне очень нравится фехтование шпага. Несмотря на то, что я левша, мне не мешает побеждать. Як бачимо, користі від фехтування вдосталь для того, аби замислитись, чи не запропонувати своїй дитині записатися на фехтування. Тим більше, що у Запоріжжі є клуби, де добре розвинений цей спорт. Минулого разу ми розповідали вам, як батьки австралійських дітей намагаються боротися з гаджетоманією. Цього разу послухаємо, чи у Швейцарії також діти полюбляють зависати у гаджетах. Цікаво ж, як то воно у світі буває. Ми вже телефонували Вікторії з невеличкого селища Ле Д'єбельє у Швейцарії. Минулого разу вона розповідала нам про найпопулярніші іграшки місцевих дітей. А тепер розповість про те, як намагається боротися з залежністю своїх дівчат від смартфонів. Добрий день. У мене 3 дочки. Старша 14 років і двойняшки 12 років. Мої діти дуже увлечені спілкуванням і іграми на своїх телефонах. Я не могу их особо ругать, так как сама гаджета зависима, и мне кажется, даже больше, чем они. Государство никак не ограничивает использование детьми телефона. Мне кажется, оно наоборот заинтересовано в повышении продаж. Но каждая отдельная школа устанавливает свои правила. Так, например, в школе, в которой учатся мои дети, использование телефона во время занятий запрещено. Мы с мужем стараемся как можно больше отвлечь детей, загрузить спортом, концертами, посещением музеев, выставок. Ну и в это время они не выпускают телефон из рук. Единственное ограничение, которое мы сделали, это у меня на телефоне есть программа, которая контролирует телефоны моих детей.
То есть я с помощью этой программы устанавливаю время, в которое они ночью не могут пользоваться телефоном, и днем использование телефона может быть ограничено. Ну, например, в зависимости, смотря какой день, может 2 часа установить, можно 3. Вікторія, Лидія Блере, Швейцарія, спеціально для програми «Світ ідеї для дітей». Ось так і відбувається боротьба швейцарських батьків із залежністю своїх дітей від гаджетів, принаймні в окремо взятому невеличкому селищі Ледія Бельє у засніженій Швейцарії. Сьогодні дуже модно вести власні відеоблоги та заливати відео на власні канали. Хтось робить це час від часу, а хтось регулярно, намагаючись зняти мультики та міні-фільми. Для таких любителів відеозйомки пропонуємо кілька професійних порад. Про це у наступному сюжеті. Поради оператора для юних початківців телевізійної справи дуже прості, водночас корисні. Перше – знімайте кожен день. Практика – найкращий вчитель. Беріть до рук камеру, фотоапарат, планшет або смартфон і знімайте те, що бачите щодня. Звертайте увагу на поведінку людей, тварин, придивіться до природи. Друге – ніколи не знімайте те, що не приносить вам задоволення. Третє. Не женіться за останніми моделями камер і фотоапаратів. Прекрасні знімки і відео можна отримати навіть на недорогих моделях, якщо підійти до процесу зйомки професійно. Четверте. Максимально використовуйте природнє освітлення. Спостерігайте за освітленням у громадському транспорті, магазинах, школі, на вулиці. Якщо вам доводиться використовувати штучне освітлення, нехай і воно буде природним. Постарайтеся розташувати освітлювальні прилади не над об'єктом камери. Таке розташування робить зображення пласким і нудним. П'яте. Намагайтеся, аби руки під час зйомки не дрижали. Використовуйте штатив, монопод, плечовий упор для досягнення стабільності зображення. Нервово тремтяча камера – яскравий приклад домашнього відео. Знімайте статичні плани мінімум по 10 секунд. Так ви зможете змонтувати чудове відео. Отже, при відеозйомці з рук враховуйте основні правила. Не можна тримати камеру на витягнутій руці. Утримуйте камеру 2 руками. Бажано притиснути лікті до тіла або навіть вперти у живіт. При можливості використовувати додаткову опору – перила, одвірок, стіну тощо. З цієї ж причини прагніть не знімати на ходу. Отримайте тряску і тремтіння кадру. Гадаємо, для початку таких порад буде вдосталь. Навчіться відчувати кадр, не трясіть камеру та слідкуйте за правильним освітленням. І шукайте безкоштовні відеоуроки в інтернеті, якщо немає можливості відвідувати курси юних телевізійників, які є вже майже у кожному великому місті, в тому числі і у Запоріжжі. А тепер, як я і обіцяв минулого разу, наші друзі з Португалії знову виходять з нами на зв'язок. Дізнаємося про тамтешні популярні іграшки та ігри для дітей. Здравствуйте, меня зовут Анастасия, я родилась в Португалии, мне 13 лет. Я люблю очень играть с пистолетами, и мне мои любимые праздники португальские – Пасха, Карнавал и Хэллоуин. Здравствуйте! Мы приехали из Петербурга 4,5 года назад. Меня зовут Ирина. А меня зовут Максим. Да, 4,5 года мы тут живем. Мы приехали сюда с нашим младшим сыном. Он учится в португальской школе. У него есть любимая игрушка. Она называется «Собака-барабака». Он привез ее с собой из Петербурга. И получается, что собаке уже 9 лет, почти 9 лет. Столько же, сколько ему. Но еще он очень любит лего. Да, это конструирует уже на уровне программирования. А про праздник, ну, мне кажется, что любимый праздник у него Новый год, да, по-прежнему остался. А ты что думаешь? Новый год и Рождество. Но в его сознании пока они объединены в один праздник. Да, да, причем у него Рождество там такое получается, растянутое. Вот, наверное, все. Значит, Максим и Ирина из Петербурга. Из Петербурга. Специально для программы
«Свет идей для детей». Здравствуйте. Меня зовут Галина Семеновна. Я преподаватель русского языка. Работаю здесь, в Португалии, в интернациональной школе. И веду субботнюю школу для детей при православном приходе здесь, в Португалии. Игрушки, любимые игрушки португальских детей. У мальчиков свои игрушки, а у девочек свои игрушки. Сказать, что есть какие-то специальные предпочтения, этого, наверное, нельзя сделать. И праздники. Самый любимый праздник у детей во всем мире – это Рождество и Новый год. В Португалии тоже один из самых любимых праздников – это Рождество, Натал. А еще есть один любимый праздник, потому что можно нарядиться в чудесные костюмы, можно пройтись по улицам, можно потанцевать и спеть песенку. Это карнавал, который вскоре будет специально для программы «Мир идей для детей» из Португалии. Світ постійно змінюється, а бажання виглядати стильно та модно, воно незмінне. Давайте подивимося, які зачіски та стрижки сьогодні роблять хлопцям дошкільного та шкільного віку. Тимофею ми будемо стрічь модельну стрижку-шапочку, так її називають в народі, і по бокам зробимо вистріги. Вистріги – це теж у нас така модна тема серед молоді. Стригут і в садики діткам, і в школи діткам стригут. Ну, коли ще, як не в цьому віці, стріч їм модні якісь рисунки на висках або на затилці. В даному випадку будемо рисувати два симетричних рисунка на висках. Выстриги, к сожалению, волосы растут, и выстриги тоже зарастают. В среднем выстригов хватает недели на 2-3. Если это выстриг сложный, то есть это звезды, какие-то лабиринты или какие-то эмблемы, то он зарастает быстрее. Если выстриг на основе полосочек, молний, тогда он сохраняется дольше, потому что пробриваются шире немножечко линии. А на сложные выстриги линии узенькие, тоненькие, и поэтому они зарастают, к сожалению, быстрее. Выстриги обновляют, когда обновляют стрижку. Это где-то раз в месяц-полтора. Но если вы хотите, вы можете через 2 недели прийти и навести тот же выстриг. Если уже выстриг новый, то это где-то должно пройти 3 недели, месяц, чтобы полностью состричь старый выстриг и обновить новый. Наша програма добігла кінця. Бажаю вам гарного настрою, веселого дозвілля та цікавих ідей. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось! Дитячий психологічний центр Лілі Алексєнко пропонує міні-дитячий садочок «Лєсінка». Дорогі матусі та тусі, якщо вашій дитині від 1 до 3 років, міні-сад «Лєсінка» до ваших послуг. Ігрова терапія, арт-терапія, розвиваючі заняття, танцювальна терапія. Працює професійний психолог-педагог. Тут же психологічна арт-студія для дітей 6-9 років. Психокорекція поведінки, робота з агресією, сором'язливістю, з невротичними розладами та страхами, розвиток комунікативних навичок. Вулиця Незалежної України, 39А, телефон 096-555-01-29. Дитячий психологічний центр «Лілі Алексєєнко».
підлітки та малюки, а також їхні батьки. Свято для дітей бажаєте? Швидше до нас поспішайте ви. Де зачіски найкрасивіші, де плетіння наймодніші. Креативні у нас діти. Дійсно, ніде правди діти. Всі гарненькі та миленькі, модні, стильні, чепурненькі. Ну ж бо відгадайте. Звичайно ж, «Подстрігайка». Приводьте своїх дітей до нас. Зупинка Ладоська у Бородинському мікрорайоні. Торговий центр «Лотос» Комунарський район. Напроти дитячої планети у Шевченківському районі. Та зупинка Задніпровська у Хортицькому районі. Мережа дитячих перукарень «Подстрігайка». Дітям у нас подобається.